Безпосередньо законопроект про жорстоке поводження з тваринами, це належить до відання мого підкомітету. Ось, ну, ви всі знаєте, що в Верховній Раді зареєстровано не один законопроект, що стосується жорстокого поводження з тваринами. Але ці всі законопроекти стосуються тієї чи іншої статті цього законопроекту. Тобто цього закону вносяться деякі невеличкі юридичні правки. Ось, і майже що комітетом розглядаємо знову ж таки ці законопроекти, які вносяться різними депутатами. Нашою метою було розробити комплексний законопроект, який би вирішував ті питання, які, на жаль, не вирішені в даному законодавстві. Ось, ми ініціювали робочу групу, до якої запросили всіх зоозахисників України, всіх зацікавлених осіб, які піклуються тваринами. Тобто ви самі бачите з приводу жахливих кадрів, які нам показали тільки що по телебаченню. Таких, на жаль, кадрів величезна кількість в інтернеті. Ось, і з метою того, щоб все-таки ці питання вирішити і дійсно наше законодавство почало працювати, ми розробили комплексний законопроект.